А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лалій. Вона віддячить дітям і всім, хто хоче і вміє вільно жити. Ось саме ці слова навертаються на думку, коли я виходжу в садок. І не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, я хочу пожелати всім людям добра, миру і радіти, тому що нас оточує. Я знаю, що багато людей виїхали зі своїх міст, містечок, сел, які не бачать зараз свої квіти, свої домівки. Вони були змушені покинути це і дуже сумують. Мені хочеться показати свій весняний садок. Садок у травні. Він надихає на життя, тому що сад весною, подивіться, це початок життя. Все тільки розпускається, все тільки розпочинається. І хочеться, щоб були плоди, хочеться, щоб квітнули наші сади і жили люди. Отже, запрошую до свого садку, щоб подивитися, що в мене зараз відбувається, що цвіте. Ну, на передньому, верніше, не на передньому, але дуже кидається в очі форзиція. Вона вже трошечки змінила свій колір, вона стала не такою яскравою. Ще пару днів і з'являться зелені листочки. Но зараз вона ще ось така жовта. Жовтий такий колір. Теж вдалечині видно нарциси жовтенькі, але вони теж перецвіли, вже перецвітають, скоро буду удаляти їх. Але ми бачимо один кущик, такий горделиво. Це не скажу, що пізній, він давно вже квітне, але він настільки, бачите, довго зберігається в своїй красі. Подивіться, підійду ближче до нього, щоб показати. Він цвіте майже стільки, скільки і ось ці на задньому плані. Да? Але він настільки гарно виглядає. А отут дійсно пізні. Вже самі пізні і самі перші наші нарциси, які ми взагалі знаємо, старовинні наші. Взагалі це мій розарій. Але в цьому розарі що тільки немає, що тільки не росте, поки зацвітуть і поки будуть радувати мене мої рози. Тому тут дуже багато рослинок. Зараз я буду підходити, показувати, що в мене росте. Ось в мене аврієта. Але цей кущик трошки незручно посаджений. Тут же тіньочок. Зараз то ні, а трохи пізніше тут дійсно тіньок, а аврієта не любить тіньок. Маргарітки. Ось ці маргарітки я висівала сама. Такі повняки, бачите? Ну, деякі повимерзали. Деякі повимерзали, тому що це з насіння. І, в общем-то, вони не стільки стільки. Але в мене є повно маргаріток, яких я просто навіть висапую постійно, тому що вони насіваються, насіваються. Ось, ось такі, бачите? Ось такі простяки. Ось такі простяки, вони насіваються, насіваються. Я їх навіть не встигаю виполоти, як то кажуть. Так, ось ці листочки, гарно, які виглядають, насправді це білоцвіт весняний. Похож на підсніжники. І багато хто думає, що це підсніжники. Ось ці листочки, так? Так, тюльпанчики. Ну, тюльпана в мене мало, до речі. Тому що їх виїдають. Криси, миші, хто там гризуни, одним словом. Кожен раз я їх підсаджую, купую нові, а вони щезають. І так багато хто жаліється. Можливо, все ж таки треба перейти на те, що їх висаджувати в корзиночках, в землі, спеціально такі продаються, або щось придумати, тому що ось таким чином просто в ґрунт це неможливо. Ось тут в садку, да, вздовж доріжки, примулки.
Я просто обожнюю примулки. І в мене їх теж багато, багато, багато різних. Ось зараз покажу. Подивіться, ось ці фіолетові, це, мабуть, самі перші, самі прості примулки, які у нас коли-небудь були. Бачите, от зараз, покажу іншу шапочку, тут краще видно. Подивіться, просто шапка, обліплена шапочка, да? А ось ці, я покажу інший кущик, а ось ці я висівала сама з насіння. І я так розумію, що вони із одної серії. Тому що от ті, що далі я вам показувала, вони трошки відрізняються по листочку, а оці простяки. Але шапка неймовірна. Я думаю, що я їх ще більше порозсаджую, але розсаджувати примулки треба після цвітіння. Тоді дуже-дуже легко відділяється кущик від кущика. Вже перецвітають гіацинти. Це в мене гіацинт лісний, дикий. Да? Але я вам покажу зараз, які в мене красотки. Ось отакі гіацинти, повняки. Да? Або, як моя сусідка каже, це справжні пасхальні яєчка. Так, вони яскраво квітнуть саме на Пасху. Але я помітила, що в мене більше рожевого, фіолетового кольору. А бачила, є жовті, персикові, обов'язково їх теж куплю. Так, це флок шиловідний, він тільки починає зацвітати. Так, один колір, да? А ось цей голубенький в мене величезна, бачите, полянка. Так, зачепилася за розу. Величезна полянка. До речі, того в мене теж величезна полянка була. Але десь щось не понравилося і висохло в тому році. Взагалі флок шиловідний, він посухостійкий, але якщо нема дощів, а в нас в тому році, в общем-то, не дуже було, він підсихає. Але ось ця мене полянка буде радувати. Ось ще хочу показати маргарітку, яка оце сама насівається. Так, гіацинт. Це теж із диких, але повненькі. Ось ця краса теж радує медоніца. Бачите, вона зацвітає спочатку різнокольоровим. Рожева голубенькими квіточками, такими незрачними. Але потім листя. Таке барвисте в крапочку. Багато хто зараз розводить медуницю замість хост, тому що хости не дуже поїдають у нас, а медуницю ніхто не трогає. Так, а ось ще примулку хочу. Так, мої горщики ще пусті, я їх не засадила. Нічим ще не, ну нічого, не доходять руки. Вчора косили траву і бачите, трошечки травичка прикрила цю красу. Так ось, ця примулка я в тому році купувала на 8 березня на подарунки і деякі собі залишила. Так ось ця перезимувала, хоча не обіцяли, як то кажуть, що вони не зимуючі, а в мене навіть вона збільшилася, стала більша. І ще одна, в мене два кольори, які зберіглися. Але що я можу точно вам порадити і те, що зберігається, зараз покажу. Подивіться, ось ця примулка, яка називається балеріна. Вона повна, вона настільки гарна, вона тільки розпочинається. Обов'язково знімлю пізніше. І восени я підкупила жовтого кольору, білого кольору, синього і ось такого фіолетового. Вона дуже дорога. Але вона того варта. Подивіться, оцей кущик я в тому році поділила. Ось він, тут краще видно, червоненький. І він цвіте 2 місяці, настільки довго цвіте ця примулка. Просто бомба. Ну, покажу, коли... Так, тут, звісно, вигляд неприглядний, да? В тому плані, що трава покошена і трошки... Треба вже підсапати. Ось знову моя абрієтка, ось знову мої примулки вздовж дорожки. Так, гігіри набирають свою силу. Ой, які ж вони були страшні на початку весни. Я думала, що вони пропали. Ні, вони не пропали, але ця зима була несніжна. Бачите, в мене їх багато. Несніжна, і от вони якісь негарні. Так.
це в нас починає засвітати і беріз. І буде шапочки. Просто-просто чудо. Ну, як не любуватися таким садочком? Як не радіти життю, коли навколо тебе ось так все цвіте? Дороніком жовтенький, але зараз покажу інший кущик, набагато краще. Так, ось він. Бачите, ось. Яка краса. А, до речі, ось тут примулка, яка теж після 8 березня зберіглася, ну трошки менше кущик. Ось ще у мене гіхіра такого кольору, червоного. Так, зупинилася, забула, як називається, камніломка. Цю камніломку я теж висівала сама. Тобто вона вирощена з насіння. До речі, насіння дуже легко сходить і дуже гарно розростається. Тому, хто побачить насіння камніломки, сміливо можете купляти і розводити. Зацвіте, тож коврик буде чудо. Так, тут трохи у мене випала одна роза, пропала. Так, от ще у мене дороніку. Так, трошечки пройдуся. Арабіс. Арабіс теж довго нас радує своїми ковриками. Ось такий коврик. Довго-довго радує. Бадан. Бадан проснувся. Ось вже теж цвіте. От як і медуниця, спочатку цвіте бадан, а потім вже листя в нього гарні. Але ви бачите, листочки в цьому році, ну, взагалі, квітник ранньою весною був негарний. Після зими він дуже-дуже якийсь був постраждалий. Але все відходить. Поступово все відходить. Отже, ще повертаюся до свого садку. Хочу побажати всім міцного здоров'я і мирного неба. Щоб ваші всі близькі, рідні були живі, здорові. І нарешті закінчилася та війна, проклята війна, яка прийшла на нашу землю. Всім добра і миру!